Липоводолинський «Альянс» – представник Сумщини у другій футбольній лізі України. Чим сьогодні живе команда, знає Олександр Качанов. «Альянс» Липоводолини розпочав підготовку до перехідної частини Чемпіонату України. У понеділок футболісти вийшли на перше тренування. Перший етап підготовчий. Починаємо працювати на стадіоні «Снао» до неділі 12-го числа. Після цього переїжджаємо в Охтирку, де у нас буде два спеціальні етапи підготовки до перехідних матчів плей-офф. Хлопці всі живі, здорові. Гарний настрій і хороше бажання проявити себе у двох важливих матчах цього сезону. 15 та 19 серпня футболісти «Альянсу» зіграють матчі проти 15-ї або 16-ї команди першої ліги. Буде це запорізький «Металург» чи футбольний клуб «Черкащина» – наразі невідомо. Все вирішить жереб. Наразі «Альянс» переглядає ігри і одного, і іншого потенційного суперника і готується до нових матчів. Нехватку ігрової практики липоводолинці компенсуватимуть товариськими матчами. У нас заплановані спаринги. Ми 12-го числа проводимо спаринг між собою. В Охтирці гратимемо. І після цього у нас заплановані матчі з «Чайкою» з Київщини. Це команда другої ліги групи А. Плюс у нас вираз запланований на 23-тє. Плюс у нас в Полтаві заплановано матч з СК «Полтава», яка на аматорському рівні бере участь у чемпіонаті України. І попередньо ведуться переговори по «Шахтарю» по першій команді. Є у нас шанс з ними зіграти. Шахтеру першої команди є у нас шанс з ними, в общем-то, зіграти. Настроєм команди поділився її капітан Костянтин Пікуль. Зараз ми, думаю, підійдемо з хорошим настроєм і з хорошою фізичною і тактичною підготовкою, тому що по планах тренерського штабу у нас дуже будуть хороші насичені збори. Перемога буде? Будемо надіятись, дай Бог, все буде добре і будемо виступати в першій лізі. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.